Злодії у законі. Їх ледь не щотижня затримують і видворяють з України з забороною повертатися на 3 роки. Що цікаво, деяких із них вже не один раз відправляли з України, але короновані і надалі якимось дивом перетинають кордон, повертаються до нашої країни і продовжують керувати злочинними угрупуваннями та розподіляти сфери впливу. Чому злодії в законі так манить Україна і чому вони тут почувають себе краще, ніж вдома, дізнайтесь далі. Непрохані, небезпечні гості для України. Одразу 2 злодіїв в законі видворили київські поліцейські. Перший з них – 33-річний Дато Ахджабедінський. Вже неодноразово був судимий. Так зване коронування пройшло у Греції ще у 2012 році. Він намагався впливати на кримінальне середовище, намагався займатися вимаганням грошових коштів з оптових ринків, а також мав так звані наполеонівські плани розпространити свій вплив на всі регіони України, призначаючи там смотрящих. Збутися планам злодія в законі не судилося. Найближчі 3 роки в Україні йому й носа показувати не можна. Того ж дня у поліцейських він був не один. Вже у Борисполі на рейсі Стамбул-Київ затримали ще одного кримінального авторитета. І таких історій в Україні хоч греблю гати. За тиждень упіймали 3 таких непроханих гостей за кордону. Ми помічаємо тенденцію, коли так звані злодії законні активізуються в Україні напередодні якихось визначних дат, напередодні якихось масових заходів, напередодні міжнародних заходів. Ми не виключаємо їх активізацію з завданням спецслужб держави-агресора для дестабілізації ситуації в державі. Що цікаво, серед затриманих злодіїв в законі зустрічаються такі, яким вже було заборонено з'являтися в Україні. Але вони, напевне, не бояться жодних заборон. Деякі експерти впевнені, втрачати їх з поля зору не варто. Потрібно відпрацьовувати їх оперативно, обставляти агентурою і саджати в тюрму. От коли в нас вони відсидять, поїдуть, більше їм сюди повертатися не захочеться. Для чого придумано кримінальне право, я би так сказав, діє для невідворотності покарання. Якщо ця функція не працює, то не працює вся кримінальна юстиція. Злодії у законі – це верхівка криміналітету. Вони, як правило, самі не йдуть на відкрите правопорушення. Лише вказують та контролюють. Тому зловити їх на гарячому непросто. Експерти кажуть, аби змінити ситуацію, слід переписати законодавство, яке б чітко визначало статус злодія в законі та визначало покарання за дії, які вчиняють кримінальні авторитети.